Доброзичливими цих птахів назвати складно. Відвідувачам вони не надто радіють. Та, за словами Василя Макара, спершу ці пернаті були ще більш полохливі. Чоловік доглядає за соколами, відколи ті тут оселились. До свого опікуна потрохи звикли, адже саме він щодня їх годує та про них піклується. На кожну пару по окремому вольєрику. Тобто довжина 6 метрів, ширина 3 метри, висота 4,5 метри. Вони себе почувають добре, добре. Якщо б вони були голодні, то, звичайно, б метушня була, але ж так вони покормлені. По кормах на одного сокола мінімум 120-150 грамів живого корма. Вольєри облаштували так, щоб птахам було максимально зручно, та вони почували себе не гірше, ніж у природному середовищі. Дизайн ніби 80% під природу. Тобто, де вони, на чому сплять, на яких бачите, ось такі природні. Не то, що як зробити там на курку, там кинув досочку. Це все підстроювався, ходив по лісі, збирав такі кривенькі, як кажеться, сучки, щоб вони собі відпочивали на тих там, в кожному вольєрі. Центри реабілітації птахів, котрі потрапили у неволю, почали будувати ще навесні. Наприкінці літа вольєри вже були готові приймати пернатих. Відтепер в Національному природному парку «Синевир» піклуватимуться не лише про бурих ведмедів. Нещодавно тут побудували реабілітаційний центр для хижих птахів. Єдина відмінність від прихистку для чотирилапих в тому, що усіх мешканців цього центру будуть випускати у дику природу. За словами працівників НПП «Синевир», відкриття такого центру допоможе збільшити популяцію хижих птахів та зменшити використання їх у комерційних цілях. Адже випадки, коли хижими птахами торгують, не рідкість. Центр для хижих птахів – це спільний проект Національного природного парку «Синевир» та Українського товариства охорони птахів. Він був побудований з метою взяти під захист рідкісних хижих птахів, які з тієї чи іншої причини опинилися в неволі. Наприклад, якщо таких птахів вилучають митники, бо ж нерідко таке трапляється, коли соколів намагаються перевести за кордон. В деяких країнах ці птахи дуже дорого коштують. Природне середовище проживання цих птахів – південні регіони України. Та є і пернаті з родини соколиних, які живуть безпосередньо тут, у Карпатах. Це є птахи, тобто дві породи. Родина соколиних є балабан, називається, і сокол сапсан. Зараз на даний період є 6 птахів. Було 12, ми їх вже випустили в дику природу, територія південь України, тобто Черкаська та Одеська область. Вони пройшли, тобто на території Національного природного парку, повний карантин. Приїхали вони до нас з Києва. Ось 3 місяці карантин пройшли, і ми їх в дику природу відпустили. Коли цих птахів випустять на волю, поки невідомо. Їх будуть обстежувати орнітологи та інші фахівці. Цілком можливо, зимуватимуть вони тут, у притулку. А коли кормова база буде достатньою, їх відпустять у дику природу.